На календарі 29 березня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 36 хвилин, захід о 19 годині 17 хвилин. Місяць у стрільці, йде 21 місячна доба. За народним календарем 29 березня – Савін. Цього дня православна церква шанує мученика Савіна. На Савіна сани покинь, віз посунь. Якщо цього дня тепла, то й весна буде теплою. На Савіна сонця хоч і немає, а вода все одно біжить. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 29 березня у Миколаєві та області вранці сонячна погода, вдень мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 58%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день 13 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-14 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!